Окупаційний міський суд Судака відмовився повертати на дорозслідування справу Ільвіра Аметова. Голові Судакського регіонального меджлісу окупанти закидають незаконне придбання і зберігання зброї через старовинні експонати, знайдені у нього в домашньому музеї. Силовики вдерлися до його будинку у вересні 2019-го. Вони фактично знищили його музейну колекцію. Її він збирав 20 років. Серед експонатів, які вилучили окупанти, старовинна зброя, зокрема наконечники списів, стріл, сокири і ножі, а також непрацюючий револьвер. Ільвір Аметов неодноразово казав, що всі експонати – свідоцтво того, як розвивалась історія кримських татар і мають виключне культурне значення. Захист просив додатково розслідувати справу. Окупаційні прокурори заперечували. По мнению защиты, все-таки такое дело существовать в процессуальном плане, не в правовом, опять-таки, в процессуальном, в связи с процессуальными ошибками допущено не может. И защита полагает, что не может согласиться с данным решением. Готовим заключение, вернее, свое ходатайство и свои вопросы для экспертов-баллистов.